Сергій Багрій – спортсмен Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді, на 2 роки молодший від учасників змагань. Проте і сам хлопець, і його тренер Микола Мельчук вирішили, 10-річний спортсмен має спробувати себе на борцівському килимі. Сутичка Сергія була однією з перших на чемпіонаті. Я би хотів виграти всі сутичці. Першу сутичку Сергій програв, але, каже, не засмутився, бо в нього є ще 2 роки, щоб надолужити втрачене. До участі ж запрошувалися юнаки і дівчата 2004-2006 років народження. Серед яких, каже головний суддя чемпіонату Юрій Дячок, є талановиті і вже титуловані спортсмени, призери і чемпіони України, кандидати в майстри спорту з вільної боротьби. Чемпіон України кам'янчанин Вадим Руденюк у свої 13 років удостоївся звання кандидата в майстри спорту України. Вихованець тренера Валентина Негоди свою сутичку виграв чисто технічно і видовищно. Юнак зізнався, приїхав на обласні змагання за ще однією нагородою, бо колекціонує свої медалі. Хотілося б виграти ще одну медаль. Серйозних суперників на обласних змаганнях, каже чемпіон України, у нього немає. І Вадим не сумнівається, виступить гідно і на черговому чемпіонаті в травні в Миколаєві. А ця перемога для юнака принципова. Треба ще одну Україну виграти, щоб на Європу поїхати. Олександра Тарадай з Хмельницького – срібна призерка чемпіонату України. Для неї обласні змагання – як ще одне тренування, каже борчиня. Це не чемпіонат України і не міжнародний турнір. Але все одно це є як сутичка, це є як навчальна сутичка. І Олександр Гуменюк із Хмельницького не приховує. Змагання регіонального рівня сприймає як етап підготовки до національних першостей. У минулому році дівчина була бронзовою призеркою чемпіонату України серед одноліток. Свою сутичку на обласних змаганнях дівчина завершила перемогою на туше за 30 секунд. Усі сьогоднішні суперниці, каже спортсменка, її остерігаються і не дарма. Бояться і... Маю дуже великий опит в цьому. За підсумками обласних змагань, тренери формуватимуть склад збірної області для участі в національному чемпіонаті. Хоча минулорічні призери і переможці всеукраїнських першостей і так уже в команді. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.